Знову скандал у таксі. У Дніпрі водій вигнав із машини пасажирку, бо вона попросила його надягти маску. Жінка-волонтерка, яка допомагає з ушпиталенням ковідних хворих, тож її обурило не так хамство таксиста, як уперте ігнорування елементарних правил безпеки. Сьогодні це було просто апогей моїх поїздок під час ковіду. Так дніпрянка Наталя називає свою останню поїздку у таксі. Днями вона через сервіс викликала автівку. Перед таксі я надягаю маску. Я сіла, як завжди, попросила, говорю, надягніть маску, будь ласка. Він поворачується, каже, я їжу без маски, понятно? Що-то не нравиться, вийшли з машини. Жінка каже, водій не тільки вигнав її з салону, а й накричав. Я говорю, в смислі? Відкрив мені двері, я їжу без маски, виходіть. Повернувся, відкрив, товкнув, ну двері, ну і наорав. Від несподіванки пасажирка встигла зняти лише те, як чорна машина швидко газує та зникає. Проте номер і марку вдалося розпізнати. Наталя каже, на вигляд водієві років 45. Але як його звуть і як зв'язатися з ним, не знає. Профіль у додатку виявився порожнім. Операторка служби, де працював таксист, його даних не надає. А як звуть того водія, ви не знаєте, так? Ні, наступної інформації немає. Договір ми не заключали, так як водій взяв в оренду автомобіль. На цьому автомобілі працює два водія, тому там вказано драйвер. Інформація доступна тільки тієї людини, яка оформлювала сам автомобіль в нашому сервісі. У службі запевнили, водія уже заблокували. Пані Наталю така відповідь не влаштувала. І вона пішла зі скаргою до Держпродспоживслужби. Тут певні, таксисти повинні дотримуватися протиепідемічних заходів, як і водії громадського транспорту. Ми будемо виходити і спробувати якби розглянути. Ну, можливо, номер, якщо в цьому випадку таксі, служба таксі, то нам, звичайно, потрібен буде номер машини. Тоді будемо шукати власника. Правники кажуть, таксиста відшукати буде непросто, адже онлайн-сервіси – це не служба таксі. Вони працюють із приватними підприємцями, які надають автівки в оренду. І на них може працювати будь-хто із водійським посвідченням. Цей сервіс відповідати не буде, тому що його нема за що притягати, оскільки кінцеву послугу надає цей ФОП, який безпосередньо перевозить пасажира. І притягнути можна його або його водія. Лише у тому випадку, якщо буде доведено склад адміністративного правопорушення. В Україні немає жодного обліку таксистів, констатує експерт із транспорту. І навіть якщо в одному сервісі водія заблокують, він безперешкодно працюватиме в іншому. Вони спокійно переходять в іншу службу. Тобто немає жодного обліку цих водіїв, немає чорних списків цих водіїв. Тобто будь-яка людина може протягом року пересуватися з одної до іншої платформи. Якщо ж водія все ж знайдуть, на нього чекають 425 гривень штрафу. Наталя ж для себе вирішила, більше ніколи не буде користуватися тим сервісом таксі. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.